Протягом минулого року в області заболіло більше 4 тисяч пацієнтів, 4056 нових випадків онкологічних захворювань. На жаль, смертність теж залишається високою, близько 2 тисяч нових випадків онкологічних захворювань протягом 2017 року. В Україні, якщо брати цифри, то щорічно захворює на рак близько 160 пацієнтів і смертність складає близько 90 тисяч щорічно. Тому така от цифра. І протягом життя кожний п'ятий чоловік, кожна четверта жінка захворює на рак. Ну, на жаль, це дійсно так. І з віком захворювання на рак зростає. Тобто у більш старших людей онкологічні захворювання зустрічаються значно частіше. Якщо брати по тим основним локалізаціям раку, які ми лікуємо, які на що частіше хворіють в Україні, в нас в області, то хочу сказати, що найчастіше у чоловік це рак легенів, рак шлунку, рак кишківника, рак передміхурової залози. У жінок, відповідно, рак молочної залози, рак кишківника, рак шлунку, ну, і рак матки, ну, гінекологічної системи. Тобто це найчастіша локалізація пухлин, які зустрічаються у жінок.